часто вибір карабіна, що підходить вам, може виявитись непростим завданням. Між профілями ствола, сумісністю кріплення пролаючих, газовими системами, кольором, калібром та дульними пристроями ухвалити рішення для себе не так ти просто, як хотілося б. І навіть після того, як ви вирішили обрати карабін від Daniel Defense, до речі, відмінний вибір, все одно вам потрібно вибрати вогнепальну зброю, яка буде відповідати вашим потребам. І знову ж таки, якщо ваш вибір паде на популярне сімейство Daniel DD-M4, вам все одно потрібно буде вибрати відповідну вам модель цієї лінійки продуктів. У нашому сьогоднішньому відео ми розглянемо, що спільного та різницю між двома дуже популярними моделями карабінів від Daniel Defense – DD-M4V7 та DD-M4A1R3. Раді вітати вас, ви на каналі «Про ствол». Але перш ніж ми заглибимось в відмінності цих двох карабінів, спочатку розглянемо, що спільного в них. Отже, почнемо з калібру. Ці два карабіна мають патронник під патрон 5,56 НАТО, який, безумовно, є найпопулярнішим калібром для карабінів типу R15. І більшість моделей DD-M4 стріляють саме цим калібром. Газова система на обох карабінах Midlight. Цю газову систему компанія Daniel Defense встановлює на карабіни тільки зі стволами 14,5 та 16 дюймів. Daniel Defense провели великі випробування, щоб визначити, що газова система середньої довжини є найбільш ефективною для цих двох стволів. Обидва карабіна оснащені ідентичними пістолетними рукоятками та прикладами власного виробництва Daniel Defense, які виготовлені зі слонокованого полімеру та мають м'які на дотик накладки. Важіль перемикання двостороннього запобіжника. Обидва карабіна оснащені двостороннім запобіжником, яким можна легко і впевнено оперувати. Двостороння рукоятка заряджання. Ця міцна рукоятка заряджання виготовлена на верстаті з ЧПУ з алюмінію 7075T6. Легко захоплюється будь-якою рукою та гарантовано забезпечує зведення затворної рами. Затворна група. Обидва карабіна мають хромовані затворні групи, які перевірені за стандартами MilSpec MP, а також правильно закріплені гаскей, який призначений для роботи в повністю автоматичному режимі. Таким чином, він легко може вести напівавтоматичний вогонь в карабіні цивільного призначення. Ну, спільного наче трохи є, але все ж таки, чим DD-M4A1R3 відрізняється від DD-M4V7? Повністю двосторонньою нижньою частиною. Хоча обидва карабіна оснащені двосторонніми запобіжниками, R3 робить ще один крок вперед у забезпеченні зручності як для шульги, так і для правші, завдяки своїй повністю двосторонній нижній частині. Тобто, окрім двостороннього запобіжника, кнопки скидання затворної затримки та звільнення магазину на R3 також двосторонні. Що це нам дає? Оперувати карабіном стає набагато комфортніше та зручніше. Зміна магазину легко проводиться лівою рукою, так само, як і кнопка скидання затворної затримки натискається правою. Різний профіль та довжина стволів. DD-M4V7 має ствол, виконаний медом холодного кування з хромо-молібденово-ванадієвої сталі марки 4150 і покритий важким фосфатом MilSpec, а також довжиною 16 дюймів. Профіль ствола Government, твіст 7. DD-4R3 має ствол довжиною 14,5 дюймів. Також виконаний методом холодного кування хромолюбдено-ванадієвої сталі марки 4150 і також покритий важким фосфатом MilSpec, але в нього профіль М4. Твіст також 7. Що нам дає менша довжина ствола? Які переваги? Найголовніше – це компактність. Особливо, коли знаходишся в обмеженому просторі. Розмір зброї має значення. Збільшується маневреність. Зброя не чіпляється стволом чи ДГК за декорації чи навколишні предмети. Яка різниця між ними в плані ДГК? На кінці стволів V7 та R3 встановлено стандартні полум'ягасники Daniel Defense нержавіючої сталі, яка пройшла нітридну обробку в соляній ванні. Але на R3 він штифтований та прихвачений сваркою, а також подовжений. Рукоятка перенесення вогню. Карабін V7 поставляється з прикріпленою рукояткою перенесення вогню, а R3 – ні. Рукоятку легко зняти, якщо вона вам не до смаку, чи змістити ближче до стрілка. Але на V7 вона вже встановлена, а це додає комфорту в управлінні карабіном. Система направляючих або ж цівка. Карабін V7 оснащений 15-дюймовою направляючою, яка простягається до місця кріплення ДГК до ствола. Вона має 7 точок кріплення M-Lock і безперервну планку пікатіні зверху.
Ця напрямна виготовлена з алюмінію на верстатці ПУ. Важить всього лише 286 грамів і покрита твердим міцним агандуванням типу 3 для додаткового захисту. Карабін R3 має легку планку РИС-3 довжиною 12,5 дюймів, створену на зразок революційної двосекційної цівки РИС-2, розробленої для Сил спеціальних операцій США. На цій напрямній також є кріплення М-Лок замість кріплення Пікатіні, що використовується в РИС-2, тому вона легша. Ця система, що складається з двох частин, повністю сумісна з напрямними РИС-2, тому ви можете легко налаштувати цей карабін на верхню планку РИС-3 М-Лок і нижню планку РИС-2 Пікатіні. Рейка РИС-3 також жорстко анодована за типом 3 для підвищення довговічності. І хоча двосекційна напрямна РИС-3 коротша на 2,5 дюйма, ніж цівка ДД4В7, вона трохи важча – на 184 грами, якщо бути точним. Звертаю увагу, що карабін R3 оснащений новою системою кріплення цівки 6 болтами, яка запатентована і пройшла бойові випробування. Ну і в заключення можу сказати, що ці два популярних карабіна напрочуд схожі. Тому вибір того, який з них підійде вам найкраще, зводиться лише до кількох факторів. Якщо вам потрібна повністю двостороння нижня частина, особливо це стосується шульги, то R3 – найкращий вибір. Те ж саме, якщо вам потрібна міцна універсальна цівка, яка складається з двох частин та змодельована за конструкцію, розроблену спеціально для Сил спеціальних операцій США. Але якщо вам потрібна довша напрямна з більшим простором для аксесуарів та й трохи легша, то V7, ймовірно, підійде вам. Та найголовніше – це той факт, що вони обидва спроєктовані та виготовлені компанією Daniel Defense в Штатах. І на них поширюється 100% гарантія якості Daniel. А це означає, що ви дійсно не помилитесь, вибравши будь-який варіант. З вами був Проствол. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!